14 березня близько 14 години в одноповерховому будинку по вулиці Сапіго у Полтаві стався вибух. Пролунав він в одній із квартир. Щось десь таке, як стрельнуло чи бухнуло. Зовсім тихо в хаті. На звук вибуху прийшли сусіди. Вони побачили двох братів, які опинилися в епіцентрі події. Коли я вбігла, то старший лежав, так, голова одна була в коридорчику, а ноги були в кухні і весь в крові. А у меншого Анатолія була одірвана кість, і мені стало погано, я вискочила, визвала скору. 68-річна мати у цей час перебувала в сусідній кімнаті. Вона не зазнала ушкоджень. На місце події прибули і правоохоронці. При виїзді слідчої оперативної групи інформація підтвердилась. Було виявлено двох потерпілих з тілесними ушкодженнями, схожими на ушкодження, які отримують від взриву гранати. Мались тілесні ушкодження в ділянці тулубу, ніг, рук у вигляді осколочних поранень. У шоковому стані двох братів 35 та 28 років направили до операційних першої міської лікарні. Медики говорять, їх стан оцінюють як тяжкий. Проте, чи виживе один з них, який постраждав найбільше, лікарі не можуть сказати. Тяжело на цей питання відповідати по той простій причині, що множественне поражение, черепно-мозкова травма, проникаючі ранення грудної клітки, проникаючі ранення брюшної полості, поражені сосуди. Тяжело зараз на цей питання відповідати, але все необхідне, що для цього робиться, все робиться. На місці події експерти вибухотехніки вилучили частини вибухового пристрою та встановили, що це ручна граната РГД-5. Звідки у чоловіків взялася граната та інші обставини події, з'ясує слідство. Розпочато кримінальне провадження за статтею про недбале зберігання вогнепальної зброї або бойових припасів. Санкція передбачає обмеження або позбавлення волі строком до 3 років.